І далі з нами на зв'язку Вадим Васютинський, соціопсихолог. Пане Вадиме, доброго ранку. Христос воскрес, а москалі ні. Воістину воскрес. Є трагічні новини, на жаль, з Маріуполя стосовно депортації українців. Фашисти все ще вивозять їх і вивозять якнайдалі. Тобто, щоб повернутися потім в Україну, навіть там через європейські країни чи, можливо, через Республіку Білорусь, було якомога складніше. Навіщо їм українці так глибоко в тилу? Вибачте, не почув. Навіщо? Кажу, навіщо москалям українці так глибоко в їхньому тилу? Ага. Ну, тут, напевно, кілька таких різних причин. Справа в тому, ну, по-перше, росіянам вигідно мати українців у себе, тому що в них велика демографічна криза. Ну, на жаль, не така велика, як у нас, попри війну. У нас своя криза, але, звичайно ж, це їм вигідно, ну, коли ще зважно на їхній, в принципі, такий постійний шовінізм і расизм, то їм вигідно поповнювати свої запаси за рахунок українців, ну, більше, ніж, скажімо, там, за рахунок середньоазійських чи північно-кавказьких республік, як це в них відбувається. Тому ця причина очевидна. Вони раніше були, ну, скажімо, за те, щоб українці масово переселялися туди. По-друге, звичайно ж, це в плані їхньої маячної ідеї боротьби з українським нацизмом. Тобто, що більше українців вони вивезуть, то більше врятують від українського нацизму. І зрозуміло, що особливо це щодо дітей. Ясно, так вони самі, почекай, пане Вадиме, вони просто самі скаржаться, що українські діти, виявляється, не розуміють російської мови, в них труднощі з руським язиком, так би мовити. Ви розумієте, що для них це як соли на рани насипати. Тобто діти, українські діти, які не розуміють російської мови. Це ж кошмар, це ж неприпустимо, це неможливо собі подумати. І тому це дітей треба рятувати. У їхньому розумінні українці нищать цих дітей, роблять із них, ну, якихось там потвор чи ще чогось, а ми, русські, повинні їх спасти. Ну, от приблизно так. Це вписується в їхню загальну таку ментальну поставу, що, ну, з приводу того всього, що відбувається в Україні, і з приводу того, як вони повинні до нас ставитися. Вони ж не думають, що вони нас знищують, вони думають, що вони нас рятують. Приблизно так. Просто з дітьми, то може їм буде і легше, якщо це якась маленька дитина, і, наприклад, вона там відірвана від батьків, які не розкажуть їй. Ну, це, знаєте, як колись там турки там яничар, умовно кажучи, робили собі. Але якщо це цілі родини, і досвід цього переселення, наприклад, навіть з кримсько-татарським народом, показує, що ні, вони потім повертаються, і вони себе пам'ятають, а рашистів вони ненавидять і пам'ятають, як ненавидіти. Ну, ви знаєте, коли ми, давайте зважимо на те, що це мешканці Донбасу, мешканці Маріуполя. У них свідомість набагато більш строката, ніж у Києві чи тим паче у Львові. І я їх, як психолог, їх, зрештою, не засуджую. У них трохи інакший історичний досвід. У них більше поширена ця позиція, ну, все равно. І, розумієте, коли люди перебувають під обстрілами, коли люди помирають від голоду, то що засуджувати їх за те, що вони вхопилися за найближче протягнутої там соломинку, щоб виїхати на безпечну територію, напевно, не можна. Тому в ситуації такої прямої безпосередньої війни люди рятуються хто як може. А ось тепер, коли вони вже від'їхали на безпечну відстань, ну, так, безумовно, більшість їх воліла б виїхати на українську територію. Але ж ми знаємо, до речі, що росіяни їм такої можливості не давали. Тому, принаймні, можливість просто виїхати куди-небудь, аби врятуватися, це теж цілком, ну, прийнятна річ. Що буде далі тепер із цими сім'ями, вже важче прогнозувати. Так, частина їх сприймається, ну, як певну, ну, таку долю, карму. Виїхали, врятували. І справді вони будуть дякувати навіть тим, хто їх там безпосередньо вивіз і надав їм якийсь там притулок, за те, що їм просто, ну, простягнули у цю руку допомоги. Яка ця рука, звідки вона була простягнута? Це вже інша річ, але повторюю, я б не засуджував цих людей за те, що вони робили такий невеликий вибір у надто скрутній ситуації. Далі, напевно, ті, хто все-таки має, ну, такі більшу прихильність до України, ніж до Росії, напевно, вони будуть думати про це, старатися. Можливо, не зараз, не в такий гострий період, а може і зараз, а може трохи згодом будуть думати про те, як повернутися в Україну. Зрештою, ви знаєте, я знаю конкретні історії, не моїх безпосередніх знайомих, а, як це кажуть, знайомих моїх знайомих, яких росіяни вивозили з Бучі. Так, вони могли відмовитися і залишитися
під обстрілами, під небезпекою. Вони погодилися, їх вивезли до Білорусі, звідти до Росії, а звідти вже вони потрапили до Естонії. Розумієте? І такий шлях можливий. Я далі не знаю, напевно ж не повернуться в Україну. Ці люди не знають про Санізтежого. Тому я далекий від такого чорно-білого поділу в цій ситуації. Як ви могли погодитися виїхати до Росії? Це... Ну, такі ні, я думаю, що я їм створювали спеціально, тут я з вами повністю погоджуюсь, що а, ми не засуджуємо людей, які виживають, як можуть, і б, ми прекрасно бачимо, що росіяни спеціально створюють такі умови, вони блокують українські гуманітарні коридори, не дають людям вийти, а дають тільки на Росію. Це насправді не тільки ж в Маріуполі така ситуація. Звичайно, звичайно. Ви знаєте, ну, є невеличка частина людей, які, напевно, із радістю погодяться поїхати до Росії. Вибачте, ось до 24 лютого в Україні було приблизно 15% оцих проросійських громадян. В Україні це без Донбасу і Криму. У Маріуполі, звичайно, було більше. Хоча можу сказати, що я от у 16-му році, 21-му році якраз їздив до Маріуполя, зокрема, брав інтерв'ю тамтешніх людей. Мене приємно вразило таке явне переважання проукраїнських настроїв. Але були й проросійські. Ну, якщо цих людей, не всіх цих людей російські бомби переконали. Не всіх, запевняю вас. Значить, їм краще справді поїхати до Росії, я їх не виганяю. Але, мабуть, їм комфортніше буде там. Як вони будуть повертатися? Війна ж рано чи пізно закінчиться і закінчиться перемогою. Ну, це питання не до психолога, це питання, напевно, до політиків, до юристів. Я не сумніваюся в тому, що є міжнародні норми, згідно з якими вони не мали права заїти вивозити дітей. Хіба що від безпосередньої небезпеки. І, наскільки я розумію, вони зобов'язані будуть цих дітей повернути. От, тут все вже буде залежати від того, наскільки в цих вимогах буде стійкою Україна і наскільки нас підтримує світ, звичайно ж. От, якщо мова не просто про дітей, а про сім'ї, там є дорослі, які самі приймають рішення, я думаю, що все-таки більшість їх захоче повернутися. Мало того, я думаю, що більшість їх захоче повернутися в Маріуполь. Але, напевно, це вже тоді, коли закінчиться війна як така. Коли настане цей мир, спокій, то коли буде куди повертатися. А можете, як соціопсихолог, пояснити оцей от феномен, чому люди все одно повертаються? Я мовчу про Київ, хоча попри те, що київська влада каже, що не треба повертатися, люди повертаються і повертаються масово. Ми бачимо купу людей, які повертаються в зруйновані, в Бучу, в Ірпінь. І так само будуть повертатися в Маріуполь, навіть коли там нічого немає, руїни будуть. От що тягне людину додому, знаючи, що дому може і не бути? Ну, тут... Мабуть, ну, не одна причина, їх кілька. Я так спробую назвати, може, 3-4. Ну, перша причина – це є нормальна прив'язаність переважної більшості людей, не всіх, але переважної більшості людей, до своєї домівки. Тим паче, що це батьківщина, якщо людина там виростала з дитинства, наприклад. Або, коли взяти ту саму Бучу, ми знаємо, що таке Буча – це та, де люди, ну, так скажімо, наш середній клас, не найбагатші, але й не найбідніші, купували собі квартири, так? От вкладали туди, економили, заощаджували, купували собі квартири, були щасливі, жили там, і тут це все зруйноване. Зрозуміло, що є шок, розпач, відчай, але є і бажання повернутися туди, куди ти вклав, ну, не тільки гроші, а свої мрії, бажання, своє життя, де виростали твої діти. Це нормально. Далі, напевно, друга причина, я кажу, яка з них перша, друга за значущістю, важко сказати, це те, що переважна ж більшість людей тих, які виїхали на новому місці десь там, чи на старому, там, поверталися до своєї там родини, там сільської чи якоїсь там ще, не всі ж вони там знайдуть такий комфорт, який вони мали на своєму цьому місці. Тим паче за кордоном. Так, є невеличка частина людей, які там десь у Польщі, які ми дуже вдячні, краще, ніж в Україні. Але переважній більшості там не краще, тому що, я кажу завжди, гостя добре, вдома краще. Тому і це, що не всі там зможуть добре влаштуватися. Тим паче, що на це потрібен час. Так, якщо, наприклад, сім'я прийме рішення, навіть після закінчення гарячої фази війни не повертатися до України, десь там залишитися чи в Польщі, чи в Німеччині, чи у Швейцарії, то це буде нелегке рішення. Хоча, наприклад, дітям це буде перенести набагато легше. Діти легше адаптуються до нових умов, зрозуміло, і вони вже
коли виростуть, можливо, вони будуть вдячні батькам, що вони не повернулися в Україну, а можливо, і ні, це теж важко сказати. Ось тут є проблеми такі, такого типу. Тобто люди по-різному там влаштуються. Я думаю, що більшість людей, дорослих людей, там не знайдуть достатнього комфорту, щоб хотіти залишитися там за кордоном. Ну і нарешті, ще більш об'єктивний процес, повертатися куди? У зруйновані будинки. Теж на це потрібен час дочекатися, коли це все відбудують, відновлять, щоб, власне кажучи, було куди повернутися не психологічно, а суто фізично, щоб приїхати і мати це житло, роботу тощо. Складне, тому це питання дуже комплексне. Я думаю, що я розумію, що кожна доросла, принаймні людина, буде самостійно на це питання відповідати. Дякую вам дуже, пане Вадиме. Вадим Васютинський, соціопсихолог, був з нами на зв'язку. Говорили і про депортацію українців, і про повернення тих, хто все одно хоче, попри все, повернутися додому.